Сегодня мы слышим, что нас хотят победить на поле боя. Ну, что здесь скажешь? Пусть попробуют. Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали. Поки Путін розповідає, що РФ ще нічого не починала, російська армія продовжує нести величезні втрати на війні в Україні. Масові поховання регулярно відбуваються по всій Росії. А в так званій ЛНР цього тижня лише в один день поховали одразу 58 вояк окупаційної армії. Більшість з них загинуло внаслідок удару ЗСУ по військовій базі окупантів у Луганську. Очень больно нам провожать последний путь наших ребят. Их 58 сегодня. Но знаем, что цена намного больше. Поэтому каждый день для нас сейчас важен. Каждый день для нас сейчас должен открывать новый путь в светлое будущее. Щоби поповнити втрати, Росія вже кілька тижнів проводить приховану мобілізацію, а військкомати РФ відкрито агітують добровольців вступати до лав окупантів. Так, військовий комісар міста Конаково Тверської області записав звернення, де запрошує бажаючих поїхати на війну. В настоящее время на территории Донбасса проходит специальная военная операция согласно распоряжению нашего президента Российской Федерации. В ней участвуют граждане Российской Федерации, значит, в том числе и наши земляки. Я обращаюсь к вам, как военный комиссар, для того, чтобы вы приняли участие в данной специальной военной операции. Значит, необходимо иметь хорошее здоровье, желание, денежное довольствие, которое начисляется за специальную военную операцию, составляет от 200 до 400 тысяч. Вочевидь, ефективність такої реклами є доволі сумнівною. Смотри, пришел, с 19-го года бегает, приносит мне липовые ксивы. Нет, это конкретно догадки вот товарища полковника. Я даже не знаю. А ты что снимаешь вообще, я не пойму? Я взял какую-то бумажку, Ребят, вот ты майор, и вы ответите конкретно за то, что вы сейчас говорите. Билет мой военный отдайте. У вас ксерокопия. У меня все заснято. Я вам предлагаю автомат Калашникова. Я еще раз говорю. Полная разборка. Вы сейчас беспредел творите. Какой беспредел? Також окупаційна армія продовжує масово вербувати на війну в'язнів. Ось це відео з виправної колонії в республіці Адегея, де можна побачити, як злочинців набирають на війну. Сколько народу, Чё? В ТикТок сейчас выложу. Серьезно, он тоже тут. Вова тоже. Вова пошел, да? Все едут, короче, то ли красть, то ли воевать. Крім того, вступати до лав окупаційної армії активно агітують на федеральних телеканалах. Пропагандист Кисельов прорекламував чеченську програму щодо набору добровольців та повідомив, що приєднатися до неї можуть росіяни з усіх регіонів. В начале недели мне довелось побывать в Чечне, в Гудермесе, где при поддержке Минобороны и Росгвардии действует Российский университет спецназа. Именно на его базе работает Центр подготовки добровольцев, что едут сюда со всей России. Как правило, это зрелые мужчины. Они обращаются на горячую линию, телефоны вы видите внизу, и тут же принимают, быть может, самое важное решение в своей жизни. А на тимчасово окупованих територіях Донбасу мобілізують навіть студентів. Їх примусово змушують підписувати академічну відпустку та відправляють на фронт як добровольців. Натомість глава так званого ДНР Пушилін пообіцяв безкоштовне навчання після демобілізації. Однак для цього потрібно вижити. А як відомо, мобілізованих вояк окупанти найчастіше використовують як гарматне м'ясо, тому шансів на повернення з війни у них небагато. У Криму, де також триває прихована мобілізація, ФСБ заарештувала військового комісара. Він брав хабарі у призовників, які не бажали йти на війну. Все це свідчить про величезні проблеми у комплектації путінської армії. Крім того, російські солдати масово відмовляються воювати в Україні. Зокрема, вже близько 500 бурятів втекли з України через великі втрати. Чому це произошло? Бурят кинули першими на передовую в первые дни войны. Очень много бурят гибло в первые 20 дней войны. Поэтому украинцы первыми увидели бурят, и сложилось такое впечатление, что там массово одни бурят. Мы считаем, и многие буряты к этому стали приходить, что бурят кинули первые именно потому, что их не жалко.
потому что мы не относимся к государствообразующим народам, мы не являемся ценным генофондом и так далее. Нещодавно група бурятів вистрибнула з автобуса, яким їх примусово намагалися повернути на фронт. Також у Росії створили дошку ганьби. Туди потрапили солдати, які відмовилися воювати. Бойовий дух окупантам намагається піднімати церква. Піп РПЦ назвав війну проти України богоугодною та закликав і надалі вбивати українців. Заповедь «не убей» – это когда, гражданских, может, каких-то, тогда она, конечно, несовместима там. А это именно о защите Родины, о защите нашей веры, о защите наших семей, родных. Это, наоборот, богоугодное дело. А ось так ведуть себе герої, які повернулися з війни у Росію. Один з вояк у неадекватному стані розпочав спецоперацію зі знищення своїх сусідів. Мы вам мешаем что-то? Сейчас уйдем. Давай, Не-не-не, мужчина! Мужчина! Ты жить хочешь? Мы все хотим жить. Все хотите? Мы сейчас уйдем. Не надо, не надо. Ну вы что шутите? Мужчина! Недавно, блядь, с Украины приехал, падла, блядь. Меня там расстреляли, нахуй. А ще один окупант після повернення додому збирається воювати з жовто-синім парканом. Когда я был на Украине и занимали территории, где были укронацисты, в некоторых дворах была вот такая вот расцветочка украинского флага. Сейчас я нахожусь в России, Волгоградская область, город Камышль. Ну, кто-то здесь живет не наш. Так что есть еще робота для добровольців. Нещодавно у Білгороді прогриміло кілька вибухів, внаслідок чого пошкоджено кілька житлових будівель, які влада пообіцяла відновити. Та після цього місцеві жителі почали самі ламати своє житло, видаючи це за обстріли, щоб зробити ремонт за рахунок держави. Про це заявив губернатор області. Мы рассматриваем вопрос по имуществу, но будем рассматривать его в зависимости от дохода жителей. Потому что тоже могу сказать, уже сейчас видим, что, к сожалению, кто-то начинает уже воспринимать ситуацию как возможность сделать за счет других источников ремонт, поменять окна на пластиковые. Починають розбивати кафельну плитку, починають бити окна. Крім того, багато росіян не зовсім розуміють, чому РФ розпочала війну проти України. Тому окупанти почали проводити лекції, щоб виправдати агресію. Ось як у Воронежі. Ми війну в Україні не об'являємо. И, соответственно, когда производятся удары по нашей территории, то по Сурской, Белгородской и Брянску, да, то это считается как бы прецедент для того, что мы имеем право объявить войну Украине. На данный момент мы проводим спецоперацию по освобождению независимо признанных нами государств ЛНР и ДНР. Наша задача денацификация и освобождение этих территорий. А в одному з російських міст заарештували пенсіонерку через надпис «Ні війні» на її сумці. Отстань от меня, я ушла. Все. Подойдите сюда. Не буду. Вот сюда, в сторонку. Зачем? К вам я не обращаюсь. А что надо-то? Ну, не знаю, во-первых, пройдите сюда. А что хотели? Да вам сейчас объясним все. Подойдите сюда. Не хотите сюда? Хорошо, сюда пройдите. Что я сделала? Давайте мы не Вот смотрите, у вас на сумке что написано? Что написано? Вы читать умеете? Ничего предосудительного здесь нет. Абсолютно, я так считаю. Что случилось? Зонт или что? Они не хотят мою сумку видеть, и меня тоже с ней.